Привіт, слава Україні, слава ЗСУ. Катерина Соляр. Роман Цимбалюк. І ви по ту сторону наших екранів. І так, ми працюємо найближчу годину для вас. І що у нас на порядку денному? Мені здається, що ми все ж таки маємо повернутися ще раз до цієї зустрічі в чудовому саудівському місті Джида, бо там відбулись все ж таки реально круті події. По-перше, Путін став дуже схожий на Гітлера зразка 1944 року. Мої друзі кажуть, що не треба ображати Гітлера в даному випадку. Чому? Тому що Гітлер все ж таки німецькомовні регіони не бомбив і німецькомовних громадян не вбивав. Стосується це Австрії і так далі. Але тут, мабуть, як саме на історичних паралелях зосереджуватися не потрібно, але факт залишається фактом, що світ об'єднався навколо того, що росіяни – це сучасні нацисти, і от ви зараз бачите ці кадри, їх небагато, і ця зустріч, вона пройшла абсолютно в закритому режимі, що зараз, в принципі, можна сказати, великою рідкістю є. Багато таких повідомлень з посиланням на джерела, але, як на мене, глобально все завершилось до нас дуже непогано. По-перше, треба наголосити, хто туди приїхав, Катя? Ті держави, яких росіяни називали своїми друзями, які готові будувати... Друзі і не другі. Да, які готові дружити з Рашкою проти Сполучених Штатів для того, щоб світ став великим і багатополярним. Я нагадаю, що це друга зустріч. На першу зустріч свого часу приїхали 15 держав, на другу понад 40. Так, перша зустріч була в Копенгагені, і от цікаво, хто був представлений на якому рівні? Ну, Україну представляв Андрій Єрмак, а хто Росію представляв? А, ніхто, бо почався процес, коли про Росію почали говорити. Хто ще раз? Ніхто. Наступив момент, коли про Росію стали говорити без Росії. Китай представляв Лі Хуєй, і тут жодної ненормативної лексики немає. Цікаво, що приїхала наша Вікторія Нуланд цього разу про печиво, ніхто нічого не казав. Селіван теж був в цьому самому літакові від Сполучених Штатів. І на тему України ці джентльмени говорили з китайськими нашими партнерами і друзями. Тобто, до чого це все я веду? Що наступив момент, що дійсно в світі є розуміння, що це не якась війна чи войнушка там десь в Європі, на сході Європи чи ще десь. Це реальна світова проблема. І більшість держав світу, от, знаєте, як пропагандисти російські, чуть не сказав, да? Нацрада на тебе немає. Немає. Так вони як це позиціонують? Що от ми і наші друзі з БРІКС, тобто Бразилія, Індія та Китай. І от всі ці друзі з БРІКС, вони приїхали на цю зустріч. І, як на мене, от чому я це порівняв з 1944 роком і Гітлером? Тому що тоді теж здавалося, що і танки є у них ще, у нацистів того часу, і бажання воювати є, але 9 або 8 травня, комусь що більше подобається, воно вже наближалося дуже-дуже потужно. Тобто оцей от консенсус – це дуже круто. І скільки б там Медведєв не розповідав, що Україна має приповзти на колінах і благати, то виходить трошечки по-іншому. Бо держави, які туди приїхали, вони розглядають план Зеленського. Він там взагалі-то з 10 пунктів. Але я люблю 4. Вони базові, решта, як то кажуть, факультативні, бо вони, в принципі, включені в ці 4. Це вивід російських військ, це покарання військових злочинців, компенсації за те, що вони тут зруйнували, ну і, відповідно, гарантії безпеки. І це обговорювалось в тій чи іншій мірі. Я розумію, що наразі воно не одразу пов'язано з ситуацією на фронті, хоча Таурус його знає. Ну, мається на увазі німецькі ракети, які, наскільки я бачу, ухвалено рішення постачати
постачати Україні. Тобто, так звані... Спочатку Франція ухвалила рішення про те, що вона дає нам свої далекобійні ракети на 290 кілометрів. Це вже, якби, шанс дістати до незаконної забудови. Забуваю щоразу, як вона називається. Її просто на жодній карті немає. Ти про Москву зараз, чи про що? Я про Керченський міст. Слухайте, стільки таких солодких цілей, ракет багато не буває. Ну, яких перед нами відкривається. Просто дивись, тільки саміт пройшов, і тобі відразу новина про з Франції, які кажуть, ой, до речі, слухайте, у нас тут ракети на 290 кілометрів, надо? Беріть. Слухайте. Точно, ракети далекобійні, давно хотіли вам дати, все якось не було, знаєте, тут де підписати треба. Візьмете? Візьмемо, звісно. Так, і зазвичай, ну це ж наше українське, ми маємо додати, чому так довго ви думали, чому так пізно їх передали, і чому... Але дякуємо. Але чому вони летять не на 894 кілометри, щоб ми могли з Хрещатика поляти безпосередньо по Кремлю. Тобто цих от але і чому зараз, а не раніше, їх дуже багато. Я просто, ну от... Наскільки все ж таки ця зустріч важлива, тому що взагалі українська дипломатія, вона вже працює зараз над самітом миру. І от хто приїхав? Тобто ми всі звикли, що є Рамштайн, 54 держави, які входять в антиросійську коаліцію. І так, коли перераховують перелік озброєння, яке передається Збройним силам, воно так і не дуже то і звучить. Ну, танки передали. Тому що іспанці ще 4 танки, німці ще 4 або 44. Ну там як вийде, вже попробуй я просто до того, що наскільки все змінилося. Не що, всі однакові. Да, ми навіть не сильно це фіксуємо. Але зараз хто був на цій зустрічі? Саудівська Аравія, Австралія, Аргентина, Бахрейн, Бразилія. Я пропускаю держави, які власне входять до НАТО, і ми про них знаємо. Логічно, що вони там мали би так, бути. Так, Єгипет, Індія, Іорданія, Катар, Китай, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Південно-Африканська Республіка. Це ті якраз хлопці та дівчата, які приїжджали в Москву і сказали, ми все, звичайно, розуміємо, але ми хочемо, щоб українці могли постачати свою продукцію нам безперешкодно. А навіть Союз Коморських островів був, і це круто. А ще Чилі. Туреччина, ну, зрозуміло, це держава, яка входить і в Рамштайн, і в антиросійську коаліцію, але ну, ми всі дорослі розуміємо, що в них завжди особлива думка. Ну і плюс Японія. Тобто, мені насправді це все подобається. Мені здається, це ж якраз крок до того, що треба договоритися где-то посередині. От якось оця середина, вона вимальовується, тому що головний постулат, який там записаний, між іншим, і проголошений багатьма урядами, це недоторканність кордонів. Ну, тобто росіяни валіть в Рашу і залишитись живими, ну, слухай, а якщо вони звалять, то це означатиме, що... З цієї планети? Десь на іншу? Супутник якийсь? Кать, це програма максимум. Давай програма мінімум. Програма мінімум заключається в тому, що Ерефія залишиться без кораблів до кінця цієї війни. І якщо продовжують атакувати українські порти. Про це заявив президент Зеленський. І каже, що ми обов'язково будемо відповідати на будь-який напад на наше громадянське населення, на наші зернові термінали, катери і все інше. Ну, і, відповідно, є така красивенька фотка. Ти хочеш сказати, що це президент України особисто палить кораблі? Не знаю. Це, як ти думаєш, гарняк чи не гарняк? Чи це next за гарняком? Можливо, це якась учбова програма, але мені подобається. Так, знаєш, як сидиш собі і в перервах, коли... Жінка насварила, перша леді, каже, знаєш, в мене терміновий виклик. Вдягаєш окуляри і топиш російські кораблі. Ну, це зрозуміло жарт, і люди присвятили цьому життя, і це велика, відповідальна і складна робота, це не комп'ютерна гра. У мене питання таке, Катю, от дивись, нам дають ракети «Таурус». Угу. А
якщо росіяни, як ти сказала, перейдуть на іншу планету? Наскільки далекобійні ракети нам будуть потрібні? Бачиш, я ж все ж таки українець, і я людина заощадлива. Є таке російське слово «рачительне», знаєш? Uh-huh, тобто це не жмот, але близько до цього. Так от, питання в мене таке. Чи треба буде ракети «Таурус» повертати? Чи ми можемо їх залишити собі? На всяк випадок, мало лі колись повернуться, вирішать повернутися на нашу землю. До речі, повернутися на нашу землю не дозволяють, або ж не дозволяли би прикордонники білоруські, які сьогодні вирішили допомогти кільком мігрантам, а саме чотирьом, пролізти в діру в паркані і перебратися до кордону іншої країни і, відповідно, намагалися максимально зробити це все, що їх не сіли. Ні, здається, в Латвії вони таки полізли. Сьогодні вирішили, що їх там чекають і ждуть. Але ніхто їх там не чекав і ніхто їх там, відповідно, не хотів би бачити. Вони проробили діру в паркані. Латвійські прикордонники показали цю саму, відповідно, діру в паркані, яку вони зробили. І от через ту діру вони намагалися пропхнути, ну, навіть пропхали четверо безбілетників, четверо тих, хто намагався залишитися собі десь на латвійській території. І, відповідно, назад вони скріпили то все, щоб вони назад вже не поверталися. Типу, знаєш, повісили замочок на цю саму дверь і таким чином намагалися їх там залишити. Типу, все, ми вас не знаємо, ми вас не пропускали, ми взагалі не маємо жодного до вас відношення. Але є одне невеличке але. Те, що їх бачили, було їх видно і, відповідно, ну, якби не побачити, як вони пролазять через цей самий паркан, було неможливо. Тому що камери стоять по всьому кордону. Чуєш, Кать? Наївні білоруські прикордонники. Мені здається, що от, наші союзники і держави, власне, які межують за Республіку Білорусію, вони якось мають з державами походження цих мігрантів більше працювати в тому плані, що, ну, тут реальна зона бойових дій. І якщо от їх будуть відправляти в бік України, наші просто можуть застрелити в прямому сенсі цього слова. І це треба пояснювати завчасно. Угу. Це не значить, що ми там проти сирійців чи проти когось. Ну, тут війна, і там вже є такі... І тут правило діє номер один. Вистрілив, перезарядив, вистрілив, а потім питаєш, хто там. Ну, там все ж таки трошечки по-іншому воно, мабуть, працює, якщо там є можливість попередити про це, але факт залишається фактом. Вистріли вгору, попереджування. Катя, ти про вистріли вгору не сказала, ти сказала вистріли в перезаряди. Це вже нюанси. Ні, я нюанси, взагалі є такий статут караульної служби, там дуже все чітко прописано, мається на увазі, якщо вистрілив спочатку в повітря, попередив, без а потім перезарядив і, відповідно, об'єкт залишився недоторканий, тоді орден і медалі. А якщо зразу вистрілив, то можуть і в'язницю посадити. Тепер там... ви розумієте, чому я не пішла служити в Збройні Сили України? Тому що ти хотіла так не би... можна з нюансами. Вистрілив, перезарядив, вистрілив. Хотіла б багато вогню. Mm-hmm. Я просто до того, що наші білоруські друзі, сусіди, друзі в лапках, сусіди, звичайно, не в лапках, вони дограються. Тому що я відчуваю, що ще трошечки і може спалахнути раптом Мозерський НПЗ. Чому? Тому що вперше за багато місяців з території, ну, тобто з повітряного простору Республіки Білорусь, на цих вхідних, коли були ці масовані удари по Хмельницькій області, почали прилітати російські ракети. Рік вони не прилітали, а зараз знову почали прилітати. І там нюанс такий. Ну, спочатку зразу зафіксували, що вони з Білорусі зайшли в український повітряний простір. Ну, і мені зразу перша думка, що треба щось там мінуснути. Тому що білоруси мають зрозуміти одну річ. Це не тир. І якщо вони не є державою, а територію, яка окупована Російською Федерацією, то на цю територію розповсюджуються правила Кримського півострову. Тобто можна спалити там все і всіх. Всіх тих, хто дошкуляє Україні. Як тобі так? Спалити всіх і вся. Ага, тобто дошкуляє вистрілив, Україні. Перезарядив і вистрілив – це погана ідея, а спалити всіх – нормальна ідея.
Питання в чому? Різниця все ж таки є. Тому що... Мені здається, ти хочеш все ж таки отримати першу медаль за русофобію собі. Угу. Ну, можливо. Я до чого це веду? Що зараз речник повітряних сил Ігнат, він сказав, що все ж таки ці ракети, вони через Білорусь летіли транзитом, що їх запустили з території Раші, і, відповідно, вони далі через... Було би цікаво, якби вони там приземлилися. Ось, і, ну... А чи Білорусь їх не збивала, мені цікаво? Через ваш повітряний простір летить ракета. Ви ж не знаєте, куди вона летить? Що там по повітряній тривозі? Була, не була оголошена? Ну, мало лі, куди вона може приземлитися? Мало лі, де вона може впасти? Мало лі, що в неї там, знаєте, всередині міститься? Катю, я можу від твого імені зробити останнє солярівське попередження нашим білоруським друзям? Бо якщо так буде продовжуватися, то буде якраз не так, як я кажу, що вважайте цей момент, от прям відбувається зараз. От постріл в повітря з той, хто йде. Ну так було в радянському уставі написано, в радянському статуті. А далі, відповідно, вже вогонь зі всіх видів озброєння. Мені здається, білорусам все ж таки треба згадати, що вони білоруси, а не білокацапи, або не повноцінні росіяни, чи там ще хтось. Це от такий дуже важливий момент. Ще раз, ми друзями, братами, сестрами не будемо, але те, що ми не воювали один з одним, це, в принципі, непогане досягнення на сьогоднішній день. І білорусам, не тільки нам, а й білорусам це треба цінувати дуже сильно і активно. Таймс пише про те, що росіяни намагалися вдарити кінжалами по урядовому кварталу у Києві 4 травня. Вони намагалися це зробити, щоб помститися нібито. Хоча мені це слово «помста», воно мені дуже не подобається, тому що помста за те, що вони напали на територію України, а потім вони нам мстяться за те, що Україна інколи відповідає по їх території. Ну, типу, якась дуже дивна помста. Так от, щоб помститися за атаку двох дронів на Кремль в ніч на 3 травня, як ви пам'ятаєте. Я зараз за травень місяць говорю. Це не за серпень зараз, а за от те 3-4 травня, коли покупало кремлівського палацу прилетіло. Ага, да, коли вони ловили там ті безпілотники на даху. Але тоді столицю дахом. Дахом. Так. Да. Українську столицю тоді захистили системою «Петріот» і пише про це видання з посиланням на підполковника протиповітряної оборони Києва, чиє ім'я журналісти, звісно ж, не називають. Але тоді вони намагалися ударити по центру прийняття рішень. Ми тоді говорили, так, а що там, вони ж орали в своїх ефірах постійно, «Надо ударити по центру прийняття рішень». Виявляється, намагалися, але цю попитку собі не зарахували і про неї ніде не розказали, тому що не вдалося. Як ви пам'ятаєте, от так. Я тут дивлюся реакцію МЗС фашистської Росії, зокрема Марії Захарової, є там у них така жінка з іміджем алкоголівці. Так от, вона, реагуючи на саміт в місті Джида, Саудівській Аравії, заявила, що, в принципі, вони готові. Я теж хотіла поїхати. Готові до врегулювання, але ж Росію представляла не Захарова на цьому заході, а це, як його там, ну, його прізвище? Ніхто. Ніхто представляв Російську Федерацію. Так от, вона тут заявила, і тут питання не в особистості, хоча, якщо людина потвора, то що з цим зробиш? Так от, від імені Росії вона оголосила, що справедливе врегулювання можливо тільки в тому разі, якщо київський режим припинить бойові дії і терористичні атаки на Росію. Тобто, мені здається, щось тут, от, якісь тут нові акценти, що Україна... Десь там демілітаризація, денацифікація... Має припинити. Дедемонізація, і от це все мало би там десь бути перед тим, але сказала, що якщо Україна припинить бойові дії, так? Ну, по факту вони хочуть, щоб Україна припинила спротив російським загарбникам, але мені здається, що це якраз той... Ні, не здається, я впевнений, що це якраз той випадок, коли декому треба закатати губу і хай дзвонять в посольство в Південній Америці і закажуть якісь собі якісь заспокійливі. Думаєш, доставлять?
Ну, я поясню, хто не зрозумів, у них же там є такий імідж людей, які дипломатичною поштою, дипломатичними вантажами провозять кокаїн до головної, головної будівлі, де сидить Лавров, ну і решта. Далі давайте долучаємо до ефіру керівника Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. І смерть тим клятим ворогам, кажемо ми вже за традицією, і дякуємо нашим Збройним силам, які ту смерть клятим ворогам нашим несуть. Олександре, от зараз з'явилася інформація, що Німеччина нарешті ухвалила рішення про передачу Україні ракет «Таурус». Відповідно, вона долучилась до цього клубу Франція і Великобританія. Ракети, тут це по факту наразі сама дальнобійна зброя, яку отримуємо ми від партнерів. Це, на вашу думку, про що свідчить? І як це може вплинути і в політичному плані, і зрозуміло, що в військовому плані на ситуацію на землі? Ну, по-перше, наскільки мені відомо, Німеччина ще думає, рішення позитивного немає, як і не було. Насправді, була заява 4 дні тому міністра оборони Німеччини Пісторіуса про те, що уряд Німеччини все ще проти цього рішення. Зараз чиниться тиск на німецький уряд, це правда. Було інтерв'ю в виданні з «Шпігель» Андреаса Шварца, це один із депутатів правлячої, дійсно, соціал-демократичної партії Німеччини, який сказав про те, що, на його думку, український контрнаступ застопорився, і для того, щоб пришвидшити, поза як Україна не має літаків, потрібно надати далекобійні ракети «Таурус». На сьогоднішній день це є тиск на німецький уряд, він сам по собі позитивний, але я не маю жодної інформації про те, що Німеччина ухвалила офіційне рішення про передачу цих ракет Україні. Коли ухвалять, можна буде оцінювати, на сьогоднішній день там ще тривають дискусії. Да, я тут мушу сам себе виправити, це інформація від Єгора Чернєва. Чернєва, перепрошую, нашого депутата, який якраз говорить, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні цих ракет, а фракції, парламенти, це, зрозуміло, все дуже добре, і це шлях до остаточного рішення, але рішення, власне, ухвалюють уряди. Але от чому я так, можливо, трошечки поспішаю, але от в мене таке враження, і хочу з вами почути вашу думку, що партнери наші стали менше говорити про постачання зброї, а більше робити. Ну, принаймні, це видно по ситуації, коли бавовна, вона все ширше і ширше розповсюджується Російською Федерацією. Ну, справа в тому, що, давайте так, якщо ми говоримо про всі ті вибухи в Росії, ми прекрасно розуміємо, що Україна взяла на себе зобов'язання не вести там бойові дії за допомогою західної зброї, і в мене немає сумнівів думати, що не дотримується цього офіційно, тому що це наші зобов'язання перед партнерами. Я не думаю, що це зовсім виправдано і справедливо, але якщо нас попросили такі рішення ухвалити, то звичайно, що зважуючи на шальках та ризів фактично надання зброї чи не надання взагалі, і надання її з умовою нанесення ударів по окупованих територіях, звичайно, треба надавати і треба цією зброєю користатись. Те, що відбувається зараз в Росії, мені здається, що це вже, скажімо так, серйозні експерименти і випробування різних українських розробок безпілотників, дронів різних моделей, що дуже добре. Я це позитивно оцінюю високо, тому що ми бачимо, що ми реально зробили в цьому сенсі ривок, як в повітряних дронах, так і в морських дронах. Ми бачимо, як вони атакують ворожі російські кораблі. І це важливо насправді. Що стосується загалом зброї і передачі від партнерів, то з одного боку так, я з вами цілком згоден, тому що як допомога йшла, так і вона надходить. І не про все ми дізнаємося одразу, тому що не все публічно оголошується і менше розмов довкола цього. А з іншого боку, з того, що чуєш від нашого командування, від наших військових, що, звичайно, потрібно ще більше, особливо засобів для розмінування – тих же самих ракет, тут ми згадували «Таурус», вони б нам безумовно допомогли, чи «Атакамси» американські, чи інші види зброї. Тобто потреби насправді ще є, але партнери продовжують цю допомогу, тобто зброя надходить. Про те, що зброя таки йде, і я задумалася про
Безпілотники. Згадала той ролик, який демонстрували на тимчасовій території Росії і показували, як вони виготовляють, в якій кількості ті безпілотники. Я пам'ятаю той внутрішній наш бунт, який виник на території України, що а чого ми нічого не робимо, а чого ми нічого не виготовляємо. Ми так, виходить, потихеньку робили, але мовчали про те, щоб то залишалося до останнього сюрпризом. Ну, в тому числі і так. В тому числі і так, звичайно, розумієте, що ми маємо вже успіхи, і я от їх навів. Надводні дрони – це успіх, повітряні дрони – це так само успіх і інші розробки. Питання ще й в тому, що зараз фактично є певний ажіотаж на ринку. Ви розумієте, що зараз дуже багато країн, ті, хто навіть зброю закинули, її виробництво, чи її ремонт, чи модернізацію, зараз цим займаються досить активно. От та ж Німеччина, про яку ми говоримо, яка ще років 5 тому, мабуть би, так на ринок активно не виходила з пропозицією про закупівлю окремих елементів, які їм необхідні зараз для виробництва чи модернізації своєї зброї. А зараз Німеччина вийшла і виклала досить серйозні пропозиції на ринок, той же самий Rheinmetall. В тому числі і різного топу, типу дронів, які вони так само хочуть виробляти. Сполучені Штати, Франція, Італія, Британія, Туреччина – дуже багато. Зрештою, та ж сама Росія, яка виходить і намагається різними правдами і неправдами в обхід санкцій, але щось таке купити. Все це створює серйозний ажіотаж і не так просто купити на сьогоднішній день необхідні комплектуючі. Це серйозний виклик, з яким, як можуть, справляються наші виробники, якраз для того, щоб виробляти. Тому що треба розуміти, на сьогоднішній день мати 100% виробничий цикл – це доволі таки складно. Враховуючи наші умови, і тому ми теж залежні від постачання окремих західних комплектуючих, і не тільки західних. Тому за це йде боротьба. І тут важливо просто це накопичити, завести, і після цього можливий ривок в цьому. Ось це просто варто розуміти, що будь-яка зброя, вона не береться і не робиться. Я теж сам багато бачу цих дискусій в мережі, але просто варто зрозуміти, що жодна зброя, вона не береться і ні звідки просто виробляється. Для того, щоб її виробити, це потрібно достатньо велику кількість необхідних елементів, комплектуючих, і не всі вони виробляються в Україні. Я думаю, що це не секрет. І з цим пов'язано так само певні затримки з тим, що це треба завести, це треба встановити і далі виробляти. Зараз уже, коли процес пішов, я думаю, що це буде пришвидшуватись і робитись. Крім того, не забувайте, що багато компаній, які постачали зброю, вони мають довгострокові контракти, від яких вони відмовитися не можуть. І дуже часто важко просто в Україні поставити в топ-листа списку і сказати, що давайте нам. Тому що всі розуміють, що Україні треба надати пріоритетно. Але з іншого боку, штрафні санкції за контрактами, за недопостачання теж. Це технічні моменти, це деталі, але вони просто досить важливі, щоб розуміти, чому дехто говорить, що так повільно. Це ще, як для таких видів зброї, це не повільно. В принципі, ми рухаємося доволі таки швидко. На вашу думку, от ви згадали про атаки на Чорному морі і проти цього десантного корабля і, відповідно, проти танкера. Що це змінює? Тобто, з одного боку, ці махіни перестали рухатися самостійно, і якщо ми, там, наприклад, порівнюємо удари по Москва-Сіті, то багато хто може сприйняти це, ну, такий як піар-крок. Хоча я до цієї категорії не належу. Але, тим не менше, в частині проблеми, які це створюють, здається, що у росіян на Чорному морі проблем стало більше. От в умовах військового стану, в умовах війни, от що ми маємо досягнути завдяки цим морським дронам? Ну, давайте так, якщо Москва-Сіті – це психологічний інформаційний ефект, який не несе жодних практичних наслідків, окрім того, що можна вивчити, як ППО прикрите Москва чи не прикрите, що безумовно було зроблено, на цьому все закінчується. А от морські дрони і застосування їх проти кораблів з ураженням, пошкодженням – це доволі таки серйозний успіх, як на мене. І що це демонструє? Це демонструє те, що Україна, яка не має можливостей зараз змагатися з Росією за кількістю кораблів, а тим більше підводних човнів в Чорному морі, які має Чорноморський флот Росії, все ж таки нав'язує наші правила гри і демонструє, що може діставати російські кораблі навіть в Новоросійську, не тільки в окупованому Криму. І це велике досягнення, я вважаю, тому що це перехоплення фактично
багато в чому ініціативи зараз в Чорному морі. І мені здається, що ось ця системність певна, яка зараз відбувається, тому що ми можемо побачити, останнім часом часті стали випадки, вони почастішили атаки на російські кораблі в Чорному морі. Це важливо. Тому що нам важливо розуміти, що маючи певний запас цих дронів, досить важливо не опускати момент. Тому що ворог теж вчиться, вони теж намагаються протидіяти, придумують різні способи. Іноді ці способи комічні, іноді вони виглядають доволі такі примітивні, коли вони якісь там троси, сітки намагаються натягувати. От. Але все ж таки вони щось шукають. Тому поки вони не знайшли жодних способів протидії, відкривається можливість. Крім того, я би звернув увагу на високоточність цих атак, тому що, як правило, те, що я спостерігаю і бачу, удари наносяться або в машинне відділення, або намагаються нанести якраз в винти, або двигуни корабля, що, в принципі, є найдорожчим, що може бути з точки зору ремонту і з точки зору часу проведення ремонтних робіт. Тобто вони, їх можна полагодити, але це займе час і це потребуватиме вкладень фінансових. Тому мені здається, що навіть якщо не топити, а ось так серйозно пошкоджувати російські кораблі, це важливо. Крім того, це нафта. В будь-якому випадку це один танкер, але все одно це мінус від доходів з того, що Росія могла ним транспортувати нафту. І мінус один корабель, який міг це робити, причому не дуже старий, 2014 року, якщо я не помиляюсь, він фактично спущений на воду. Тобто, як для морського судна, це ще доволі таки новий тип корабля. І те, що він так пошкоджений, це важливо. А якщо дозволите, хочу цю тему розвинути. А як ви думаєте, відреагують наші західні партнери? Ну, в тому плані, що зрозуміла позиція Сполучених Штатів і решту світу, щоб все одно російська нафта була присутня на світових ринках. Так, за зниженими цінами, але тим не менше. І ось, якщо ми умовно там втопимо 5 російських танкерів, що тоді? Що це нам дасть? Це, я маю на увазі, завжди ж є наслідки певних дій, особливо, коли йде такий глобальний розклад. Ну, поки що, з того, що я бачу, ми не наразились на якусь таку критику, скажімо, чи я не бачив заяв якісь від наших партнерів, які би критикували Україну, тим більше, розумієте, як у нас ж завжди є юридичне обґрунтування наших дій, і якщо ми візьмемо Керч, якщо ми візьмемо територіальні води довкола Криму, це територіальні води України, і, власне кажучи, будь-якого порушника цих вод, який порушує режим, ми маємо право атакувати згідно норм міжнародного права. І юридично, згідно того ж міжнародного морського права, поставити під сумнів нашу позицію тут неможливо. Я не думаю, що Україна ставить за мету атакувати і знищити нафтовий танкерний флот російських кораблів. Все ж таки є цілі, які пов'язані з військовими кораблями, десантними, тими, які запускають по Україні калібри. Я думаю, що це пріоритетні цілі так само, щоб зменшити їх кількість, аби вони не могли обстрілювати територію нашої держави з моря, не продовжували ракетний терор. Ось це є пріоритетом. Тобто пріоритетом є послаблення Чорноморського флоту Росії і максимальне його послаблення, навіть потенційне знищення. Ось те, що є пріоритетом. І на цьому шляху ми не ведемо на сьогоднішній день, я думаю, всупереч з нашими партнерами якоїсь політики, якихось дій, ми тут відкриті і абсолютно зрозумілі. Тому мені здається, що це є головна мета. А що стосується нафти, то знову ж таки, Росія на сьогоднішній день, попри втрати цього корабля, вона ж не позбавлена ще можливості здійснювати відповідні контракти з Індією там чи з іншими країнами. А удар по мосту, він є пріоритетним чи не є пріоритетним? Тому що скільки ми, от там, рік і 8 місяців, скільки ми чуємо і диванних експертів, і військових експертів з питанням, чого ми ще й досі не вдарили по мосту, так, щоб його вже не можна було відновити? Бачите, ну, з одного боку, я погоджуюсь, треба бити і треба вдарити. Просто питання ж то в тому, що чому питали. Ну, от я поясню, чому казали. От рік тому знищити Кримський міст, і що? Росія що? У Росії буде припинена логістика? Росія буде відрізана? Ні.
ну давайте скажемо так, як є, що окупований Крим буде відрізаний, так будуть серйозні проблеми. Ну давайте згадаємо, навіть фактично до моменту побудови мосту, до моменту того, що вони побудували, почалась анексія, окупація Криму. У Росії навіть не було так званого сухопутного коридору. Але якесь там забезпечення Криму було. Тому виведення з ладу Кримського мосту – це пріоритет і це важлива ціль. Але вона найважливіша в той момент, коли українські війська вже будуть на адмінмежі з Кримом. От тоді, з точки зору затиснення Росії, і коли в них фактично не залишиться жодних інших можливостей, окрім того, щоб доставляти щось морем, і то сумнівно, тому що можуть бути атаки по їхнім кораблям, от тоді це має дуже важливий сенс, і тоді це матиме колосальний ефект, не порівняний з тим, який є зараз. Тобто це потрібно робити, безумовно, я думаю, що це буде робитися. І як тільки наші війська будуть наближатися до Криму, ми побачимо, я думаю, ще більше ударів якраз по мосту з метою того, щоб його вивести з ладу. Це прикольно ви сформулювали, а Кримський міст ми залишимо на після свята або на свята, бо наближення до Криму – це і є свято. Я хотів вас запитати, які у вас враження від цього саміту, закритого саміту, який відбувся в Саудівській Аравії, в цьому чудовому місті Джида? У мене враження хороші. Я скажу, що те, що, в принципі, очікувалось, то зараз є. А що очікувалося? Перше, потрібно перехопити інформаційний порядок денний, тому що він зараз не всюди і не завжди, скажімо, на користь України. Давайте скажемо відверто, тому що різні версії пишуть, і багато пишуть там і про те, що, мовляв, і контрнаступ не вдається так, як треба, і, скажімо, не такий швидкий. Ну, я думаю, що ви це все прекрасно знаєте, моніторите, читаєте, тому це зрозуміло. Тому для нас ключове зараз було перехопити інформаційні ініціативи і сказати, що дивіться, жодних там розмов про те, що український контрнаступ якось не так іде, чи ще щось. Не потрібно довкола цього зараз дискусій. Україна проводить контрнаступ, метою його є. Перше, відновлення територіальної цілісності, суверенітету, незалежності, виведення російських військ. І з подальшими наслідками, ось ця формула президента України, будь ласка, 10 пунктів, там все написано. І ось на таких умовах ми розглядаємо взагалі для себе можливість настання миру і припинення війни. І це дуже добре, що це відбулося, особливо зараз, тому що це захід в інформаційний простір, який важливий. Друге, це об'єднання країн, не тільки Заходу. Тому що ми так само повинні бути свідомі того, що світ зараз є глобалізований і не все вирішується на 100% виключно з позиції Заходу, а такі гравці, як Індія, Китай, Бразилія, зрештою, багато країн Африки, вони так само є важливими і так само їхня позиція, вона важить багато в світі. Тому за те, що вони були присутні на цьому саміті чи конференції, це теж важливо. Ну і третє, я думаю, що ми так все ж таки змагаємося так само, це теж війна, за думку глобального півдня, тому що там намагається активно грати Росія в країнах Африки і не тільки, і в країнах Азії. Вони традиційно думали, що всі ці країни будуть точно підтримувати Москву. Ну, як виявилося, як мінімум, деякі з цих країн готові слухати Україну, готові приїхати, вислухати пропозиції України і підтвердити той факт, що мир може настати виключно на умовах статуту ООН. З усіма наслідками, це абсолютно зрозуміло, з тим, що я вже перелічив. Тому з цієї точки зору, я думаю, що це важливо. Пане Олександре, дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру. Дякую. І до наступних зустрічей. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години. Ну, дякуємо вам, друзі, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно вже наостанок говоримо «Слава Україні!» Героям слава! І смерть тим клятим ворогам! Всім! Побачимось з вами і па-па!